Президент Володимир Зеленський пропонує продовжити термін дії воєнного стану і проведення загальної мобілізації на 90 діб – до 23 серпня поточного року. Продовжити строк дії воєнного стану в Україні з 5 години 30 хвилини 25 травня 2022 року строком на 90 діб, йдеться в проєкті закону 7389. Президент Володимир Зеленський заявив, що підписав указ про продовження воєнного стану та мобілізації в Україні, щоб прогнати окупантів і гарантувати державі реальну безпеку. Глава держави висловив сподівання, що Верховна Рада найближчим часом підтримує це рішення. Про це Зеленський заявив у відеозверненні 18 травня. Цитую: «Ми зобов'язані прогнати окупантів і гарантувати Україні реальну безпеку. Саме тому підписав указ про продовження правового режиму воєнного стану і строку загальної мобілізації. Сподіваюся, що Верховна Рада України найближчим часом підтримає це рішення», – сказав президент.